голосуємо за порядок денний, який я озвучив. Три питання. Агапова. За. Батир. За. Буряк. За. 2,4 мільйона – це субвенція на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей учасників бойових дій. Це по департаменту соціальної політики. І 219 тисяч – це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Гладкий. За. Ми до кінця року маємо їх використати. Тому ми зазвичай поспішаємо по правилах фінансових. Майже всі субвенції в кінці року будуть повертатися на державу. Прийняття субвенції – це виплати. Тому що якби чекали б люди, і люди б не могли отримати виплату через департамент соціальної політики, а люди розраховують на ці кошти, от тому це є нагальною потребою. Також є сроки розгляду питання про межі, от тому були змушені зібрати позачергову сесію. Крім цього, 2 мільйони гривень зняли з будівництва укриттів. Один з дитсадка та один з кінотеатру «Україна». За ці гроші придбають комунальну техніку, пояснила керівниця департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Перерозподіл по двох департаментах, узгоджена пропозиція із департаменту освіти гуманітарної політики на департамент дорожньо-транспортної інфраструктури в розмірі 2 мільйона на придбання комбінованої дорожньої машини. Черкаська міська рада взяла дуже великі темпи щодо будівництва бомбосховищ, і не завжди це є можливо по технічним питанням, по проектно-кошторисній документації, тому ці кошти не можуть бути використані в цьому році. Задля зменшення впливів інфляції ці кошти були передані на Черкаське управління лінійних шляхів для придбання техніки, тому що дуже багато техніки, як ми знаємо, було вилучено на підтримку Збройних сил України.